От он прийдет, он будет добрий, ласковий. Так от він добрий, ласковий став дійсно для України, тому що вже на супутникових знімках стало видно, що вітер перемін у Криму зруйнував захисні споруди біля Керченського мосту. Там же вони понабудовували, понавигороджували, понаставили. І після атак Збройних сил України на Кримський міст от все це зробили. Розраховували, що вони захистять міст від ударів з моря, але тут вже вклинилися стихії. Ці знімки, як ви бачите, зроблені 22 жовтня спершу, а потім 27 листопада. Для порівняння, подивіться, як воно було 22 жовтня і 27 листопада.